45-та бригада ЧОН. Знаходимося на окраїнах Лимана, як самі бачите. Сьогодні третій раз виїжджали, відпрацювали по вказаних цілях, залишились задоволені. Ну, перш за все, я задоволений тим, що спрацювали розрахунки, хоч вони були не штатні. Зараз трошки помінялось все. Всі розуміли, куди йдуть, на що наражаються, але Богу дякувати, всі живі-здорові. Роботу зробили. Позивний бусоліст. Зараз на даний час виконую таку роботу, як орієнтування бусолі, орієнтування гармат для ведення бойових дій. Раніше я був в зоні АТО в 15-16 році, воював в складі 44-ї бригади. Тому я вже йшов чітко, знаючи свою роботу. Позивний француз, я виконую обов'язки навідника гармати. Мій позивний Тоха. Я подаю снаряди. Ми працюємо МТ-12, рапіра, стара добра рапіра, 72-73 року машинки в нас після ремонту. От тут на цій вогневій позиції вона перший раз після ремонту показала себе. Коли вже російські війська були на Київщині, то ж всі розуміли, що ми не підемо, то вони прийдуть за нами. З 26 лютого ми стояли вздовж Житомирської траси рапірами напряму наводку, щоб противник не прийшов до Києва. У нас була ротація, і ми поїхали в Харківську область, там воювали під Ізюмом. Злагоджений колектив, всі дружно працюємо, все у нас виходить, виходить все добре. Як то кажуть, ну всі відмобілізовані, лікар, пекар і аптекар, ну але молодці люди. Туман, ну то вже старший дядько, але вивозив три виїзди, ЗІЛ-131 на ньому. Снаряди, ящики таскав, що дай Бог здоров'я, як то кажуть. Саня теж воділка також на маленькій машинці витягував нас бігом уже з-під вогню. Порядні, чесні і самовіддані, готові воювати за Україну. Цілі різні, піхота укрита, бліндажі. Мінометні розрахунки, можемо поразити і бронетехніку противника. На відстань 4,5 кілометри мій навідник виложив красивішим образом, що сподобалось всім. Ми самі були вражені, що кумулятивним снарядом можна на такій відстані і так чотенько класти, що я думаю, що з тої сторони братва вже трошки, по крайній мірі, трошки перелякалися, як мінімум, думаю. І люди теж змучуються. Є таке, воно напряжно, самі розумієте, але подавляюче більшинство, що розуміють, за чим вони сюди прийшли. І що вже треба щось якось з цим робити, що трошки почекати. Таня, сестричка, у нас все добре, скоро повернемося додому. Захищати Україну – це наш святий обов'язок.